Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриймо небо України», заступник начальника Генштабу Збройних сил України 2006-2010 років, генерал-лейтенант. Наші шанування, доброго здоров'я зачимо. Доброго ранку. І вам теж. Вітаю. Пане Ігоре, не можемо ми не розпочати нашу розмову зі згадки про Авдіївку. Ну, власне, відлуння цієї операції, воно буде ще досить таки тривалий час, та й, напевно, час від часу згадуватимемо, безумовно. Але ось в контексті саме авіації хотілося поговорити. В Інституті вивчення війни зазначають, що вдалося захопити Авдіївку саме завдяки тимчасовій перевазі у повітрі російських окупантів. Ну, ось тут дивно, чому кажуть про тимчасову перевагу, можливо, саме там більша активізація була. Як би ви оцінили якраз таки повітряну компоненту останнім часом, яку використовували росіяни в Авдіївці? І чи можна сказати, що це один з ключових факторів, який вплинув на розвиток подій? Прошу. На жаль, застосування авіації ворога і авіаційного озброєння з літальних апаратів ворога, він був потужний. І це додавало до іншого. А інше це було перевага в артилерії, боєприпасах, живої силі, тобто по сукупності. Але найбільш дешкуляло, і це говорять наші оборонці, застосування з авіації керованих авіаційних бомб. Тобто в день десь 60 плюс-мінус. І вплив, якщо від іншого десь якось можна захищатися, боротися, то з цим дуже важко. Незважаючи на це, були знайдені шляхи такої асиметричної відповіді. Ми бачимо, я маю на увазі знищення там за в один день 3 літака, на наступний день ще додатково. Тобто, коли вони втратили відчуття якоїсь там безпеки, там сказати, завдання будь-якою ціною досягнути, щоб взяти цю Авдіївку, то це саме той час, коли можна застосовувати щось, ну, не з великими потужностями, але все, що у нас таки є, і це було зроблено, і з застосуванням зенітних ракетних комплексів, я думаю, що це середні і дальні дії, десь на таких місцях були знищені саме ці літаки. Але, на жаль, так чи інакше, враховуючи великі втрати ворога, озброєння, техніка, особовий склад, їх мета була досягнена. І це важкий час до оцінки, об'єктивної оцінки ситуації і прийняття рішення на підставі критичних оцінок, я би так сказав. І тут треба переоцінювати все, що треба, на мій погляд. Я, якби тут інформаційний волонтер, можу собі це дозволити, перегляд стратегічної ситуації в цілому. Тобто в нас є стратегічні партнери, такі як Сполучені Штати, як Польща, ну, деякі, можливо, інші. І під час війни, яка фактично скоро піде на третій рік, вимагає від партнерів стратегічного поводження. Я маю в першу чергу пов'язано з американцями, коли зрозуміли, що була можливість, а уж не кажучи про наші потреби, щоб було надано нам далекобійні ракети, хоча це умовно, тобто це ракети малого радіусу дії, але називається, тому що це максимум, що нам надається іноді. Атакамс, ті ж там на дальності 160, старі боєголовки, але як ефективно ми їх використали і застосували. Це стосується авіації. Зрозуміло, що ці от перегляди їх і аргументація така, м'яко кажучи, в яку, ну, у нас тут взагалі мало хто вірить, ну, а себе вони там тішать, що якби щось якось комусь можна пояснювати, можливо, своєму там електорату відносно постійне збільшення термінів відносно поставок нам літаків покоління 4+, ті ж F-16. Угу. Більше того, мало того, що вони самі це не роблять, а можливості у них там в пустелі цих F-16, ну, не хочу говорити, як і Абрамсів, як багато іншого, скільки є.
Так вони не дають це робити європейцям, тому що європейці готові були передавати, як ті ж американці хотіли, що вони майже не мають до цього стосунка, іграючись в геополітику з Путіним, і підкреслюю це, іграючись, бо це переростає із політики в політиканство. Така поведінка нашого стратегічного партнера, так не дають, не дають, тому що вони готові. Посилаючи, що там недоготовлена там інфраструктура, фахівці, із останнього, ну тут вже заяви наших були того ж генерала Буданова відносно весни, ну вже ж якби. А тепер з'являються там статті нові представників американців, які говорять, що та ні-ні-ні, це на осінь цього року, вряд чи раніше, і там їх бригадний генерал в центрі гвардії національної готуються наші пілоти, говорять, ну, ми вивчили ще раз програму пілотів, і треба додати ще додаткове, в зв'язку з тим перенести аж от туди. Тобто, ну, це вже якби край, на мій погляд. І тут задумаєшся про стратегію як такову. Мене вчили в трьох вищих військових закладах, да? І тактики оперативної стратегії, то поруч стратегії, яку треба реалізовувати зараз, і в нас, ну, поруч не лежить. Ми так багато до чого можемо дійти, тому що згадується, що Російська Федерація за часи незалежності нашої держави теж були наші стратегічні партнери. Це взагалі історична приклад, але має місце. Тому президент на Мюнхенській конференції м'яко, наскільки можна, тому що обурення все більше наростає з цього приводу, говорить про те, що, ну, от по стратегічному партнерству, якщо так далі, то тут можуть бути великі питання, в які не хочеться вірити. Тому хочеться вірити, що все ж складеться. Безперечно, але, пане Ігоре, поки далеко не відійшли від надання нам F-16, тут сьогодні в новинах ми давали повідомлення з посиланням на міністра оборони Литви про те, що F-16, от за його даними, будуть в Україні у червні. Ви говорите про осінь за якимись іншими джерелами. Але, тим не менше, ну, зволікання є, воно очевидне, ми давно вже чекаємо на ці F-16. Я б хотіла поцікавитися у вас, як ви думаєте, з яких причин зволікання виникає? Це дійсно небажання, брак доброї волі наших партнерів західних, або ми не встигаємо підготувати інфраструктуру, навчити пілотів, захистити надійно ці F-16, аби переконати західних партнерів в тому, що ми не втратимо їх в перший день? Я думаю, ну, ще раз підкреслюю, це думка мене як інформаційного волонтера, да, і блогера тут останній час, відносно того, що час, коли ми підтримували такі посили з боку американців інформаційні, він закінчився. Якщо хочете, от для мене особисто, закінчився в тому числі подіями в Авдіївці. Вже вистачить, досить, і треба говорити правду, особливо своїм стратегічним партнерам, щоб ці стратегічні стосунки не закотилися якби в таку прикру історію, як з Російською Федерацією. Тому, на мій погляд, це політичне рішення, де ми б землю гризли там всім, чим є, для того, щоб вони з'явилися і була потужна сила, ці літаки з можливості як протиповітної оборони, я це як фахівець говорю, так і засіб, які наносять ураження, як вона вкрай не вистачала і в Авдіївці, і не вистачає зараз. А вони там, значить, говорять про треба збільшення і так далі. І плавно раз за разом переноситься. Політиканство чистої води, і треба не підігрувати їм, якщо їм потрібно для вживання. Там наші винушені представники влади, на жаль, і це треба мати на увазі, але вони повинні знати, що наше суспільство дає чітку, реальну оцінку їх ренегатським, підкреслюється, діям в останній час. І ще треба, Байден сам говорить про те, що, значить, оці події, ну, він зводиться до позиції, скажімо, республіканців, трампістів, не забуде Україна. Вона не забуде дії і тих, і в цілому поведінку Америки. Більше того, складається таке враження, що з урахуванням того, що вони там, як і раніше, історично за океанами, до всіх цих подій європейських, світових, досить далеко, то їх нічого не зрушить з місця, крім чергового Пірхарбова.
Але з такою політикою вони можуть дочекатися, на жаль, і таке. Дуже не хотілося б, і тут є шлях інший, а шлях один для них в цьому – це активна, швидка допомога Україні. Ну, пане Ігоре, але мусимо визнати, що навіть в умовах браку ресурсів, в умовах зволікання певною мірою наших партнерів, воно вдається нашим силам оборони робити просто надзвичайні речі. Ви згадували про знищення якраз таки літаків. Ось я б хотів би в цьому контексті ще де поговорити і почути вашу думку. Мені доводилося чути про так званий такий собі блукаючий Петріот, або називають його кочівним. Ну, в принципі, Петріот, якщо розгортається, він прикриває певну ділянку, ну і в принципі, це стаціонарний так, засіб. Але, знову ж, доводилося... Перевозимий. Так, ну, ось, наскільки... Ну, наскільки... Да, мобільністю є проблеми. Так, але чи поділяєте ви таку думку? Вона побутує, що українці навчилися його використовувати таким чином, як ніхто в світі. Адже свого часу були знищення якраз таки літаків на півдні нашої країни. Потім так само ось масово попадали літаки, бачимо і минулого тижня. Чи припускаєте ви, що це за рахунок ось цього вже мобільного українського Петріота від? Тут можна сказати наступне. По можливостям комплексів, ракетні, які це могли зробити. А що саме зробили? Застосували комплекс асиметрично. Тобто при малих занижених можливостях було застосовано дуже ефективно. Збили в один день три, наступний день один. Тут може бути Петріот, про який ви згадували. Тут може сам ТІ. Про який він є, десь якось працює, але, мабуть, французи з італійцем не хочуть, щоб про це знали. Багато що, і окрема програма, коли Франкін сам, інтегрування старого радянського від зенітних ракетних комплексів з пусковими установками, ракетами, того ж Петріота, ну, цим необхідним. І він якби теж є, і він якби має можливості дії на відстані. Тому що, ну, зрозуміло, як американці відносяться, щоб, не дай Боже, там було показано, що якісь пошкодження Петріотів, Абрамсів, всіх же причин чи будь-чого. Вже, правда, появилися пошкодження двох машин Хаймерсів. Тому що війна, це теж треба об'єктивно, не ілюзорні підходи мати. І вражається все, в чому, в тому числі Петріоти, Абрамси і Хаймерси, бо війна. Ну, можливо, не все вони так бачать за океана реалістично, але це насправді так і є. Тому наші використовують такі можливості, незважаючи в важких умовах, значить, блукаючи, це от засади якби, дії зенітних ракетних комплексів, які несподівано з'являються там, де менш всього очікує ворог, і в той час, де менше всього і дії, тоді стає ефективно. В минулому році... Мабуть, це рекорд світовий, коли за один раз збили 5 літальних апаратів. До цього Ізраїль мав такий рекорд, радянський він позбивав 4 на територію Росії. Теж завдяки дії саме зенітно-ракетного комплексу дальньої дії з засади на територію ворога нашого Російської Федерації, де збили літаки, де збили гелікоптери. Тобто такі можливості є, де і питання у тому, ми ж ефективно реалізуємо, надавайте зброю, і тоді війна, яка вирує у нас в Україні, можливо, пізніше зайде до вас, до Європи, і у вас буде більше часу підготуватися до неї, і це така місія України теж, вона є міжнародна на поточний час. Так. Ну так, пане Ігоре. Наостанок хотілося поцікавитися у вас ваш прогноз стосовно того, де буде найгарячіша точка на лінії українського фронту в подальшому. От після Авдіївки Інститут вивчення війни говорить, що зараз в центрі уваги кордон Харківської, Луганської областей, зокрема в напрямку Куп'янська-Лимана. Ну, Авдіївка, знову ж таки, навколо неї, поблизу Роботиного, на заході Запорізької області так само. Це три таких ключових напрямки. Ну, де потрібен найбільший захист, зокрема і неба, звісно ж, на ваш погляд нині? От, бачите, як би нам з вами хотілося б, щоб це була дійсна точка одна. Але ми, на жаль, зараз маємо реалістичний погляд відносно того, що таких точок фактично протягом всього 1500 кілометрів, і про ті, які ви говорили, а ще додається і південніше Мар'їнки, а ще додається Роботине в РБВ,
а ще додається Херсонський напрям, де наші плацдарми. Тому, бачите, географія і ділянки, на жаль, з активними інтенсивними діями скрізь. І росіяни, а раціонально з точки зору військового, дозволяють собі, маючи потенціал відповідний, активізувати дії на всіх цих ділянках, а не зосереджуюсь на окремих. І тому нам чітко треба це уявляти і організовувати відповідне протистояння. Дуже хочеться вірити, що спільно з активними діями наших союзників.